Добрий вечір, Славутич. Традиційна програма «Запитаю мера». Ви задаєте нам питання, ми запрошуємо мера, він відповідає, і ви слухаєте відповіді. Юрій Кирилович, перше запитання досить складне. Я знаю, ви зустрічались з рідними і людьми, які знаходяться зараз у полоні. Я про військовослужбовців. Якісь відповіді є? Вітаю, друзі. Справді, вчора відбулася така зустріч. Ми зустрічались з родинами військовополонених Національної гвардії України, з родичами військовополонених наших хлопців з ТРО. Ми більш регулярні зустрічі маємо. Їх просто менше по кількості, тому проводити ці зустрічі вдається частіше. Ми маємо ситуацію, коли всі формальні речі виконані. Тобто і від міської влади, а в першу чергу від Національної гвардії, всі документи подані для того, щоб їх включили на обмін військовополоненими в найближчий час. Але ми бачимо, що цього не відбувається, а із заяви міністра внутрішніх справ, здається, тижнів три тому пролунало, що взагалі це питання буде вирішуватись після завершення бойових дій, а все, що зараз робиться, це робиться як надзусилля, і це справді так. І це справді так, тому що по всім конвенціям обмін військовополоненими відбувається вже після війни. Ми цього чекати точно не будемо, і ми намітили певний план дій, що ж нам робити далі, до кого звертатись. Ми визначили інституції, до яких будемо спільно звертатись, за моїм підписом загальний лист, плюс долучаємо заяви наших рідних і близьких, поспілкувалися з військовою частиною, з представником військової частини 3041, які вони дії вчинили і чи збираються вони щось додатково ще робити. Тому це питання залишається нагальним на сьогоднішній день і вкрай важливим. Вкрай важливим. Ми всі мріємо про те, щоб наші рідні, близькі, славутичани, чернігівчани, а там є люди не лише Славутича, повернулись до своїх домівок і повернулись на підконтрольну територію для України. Ми обговорили також питання певної реабілітації, як психологічної, так і фізичної, після повернення, а ми очікуємо, що це повинно відбутися таки найближчим часом, щоб вони могли бажано разом з своїми родинами трохи відпочити і набратися сил. Це проговорили, проговорили питання певної матеріальної допомоги тим родинам, які залишились в скрутних, складних умовах, тому працюємо з цим. Так само ситуація абсолютно ідентична і зеркальна з полоненими нашими хлопцями з територіальної оборони. Єдине, що ми там трошки більше про них маємо інформації, тому що з того СІЗО, де вони знаходяться, вже повернулись люди на підконтрольну територію України і трошки розповіли, що там відбувається, в якому вони стані, і підтвердили їх розташування саме в цьому місці. Працюємо активно, працюємо практично щодня, маємо контакт з Міністерством реінтеграції окупованих територій, вони є ключовими в цьому процесі. Ну, окрім безпосередньо тієї інституції, яка займається обміном, все інше моніторить і проводить всю роботу Міністерства реінтеграції. Тому з ними є контакт, з ними встановлений контакт із деякими рідними наших хлопців, які в полоні, як нацгвардійців, так і територіальної оборони. Тому працюємо і сподіваємося, що найближчим часом це питання буде позитивно вирішено, бо воно залишається, мабуть, для Славутича найболючішим і ключовим на сьогоднішній день щодо військової агресії, військового вторгнення, військових дій, воєнних дій, які були на нашій території, і те, від чого Славутич найбільше постраждав. Зрозуміло, що не повернеш тих, хто загинув, наших хлопців під час оборони Славутича, і сьогодні ми просто зобов'язані визволити з полону тих, хто там знаходиться. От така розмова була, ми домовилися, що будемо спілкуватись в онлайн-режимі більше, є відповідна група в Телеграмі, де є обмін думками, інколи це емоційний обмін, розуміємо, що більш нагальної задачі для рідних і близьких, як повернення своїх батьків, дідусів, братів, синів немає. Немає, це головне, і тому ці емоції можна вибачити, а їх вчора було, можливо, і забагато, але в такому випадку забагато емоцій не буває. Працюємо з цим. Зовсім недавно був День танця, ми згадували про Савєченка, я знаю, що він пішов служити в ЗСУ. Його доля вам відома чи ні? З Вадимом Борисовичем все дуже складно, ми знаємо, що він зник з зв'язку в кінці березня, після цього на зв'язок не виходив, наразі немає
достовірно підтвердженої інформації жодної. Чи він загинув в бою, а він справді був в гарячому місці, в гарячій точці. Попасні, да, в попасні, так, про це можна казати. Чи він взагалі по спискам, знову ж того ж, Міністерства реінтеграції рахується як умовно полонений, тому що він не повернувся разом з своїми однослужбовцями, побратимами назад до військової частини. Були бої, була непроста ситуація. Всі ми, рідні, близькі, знайомі, друзі, ми маємо надію, що він справді живий, і це для нас найважливіше, чого ми б хотіли бажати. Але немає інформації такої, що він справді знаходиться десь в полоні чи в госпіталі. Так само, як немає інформації, що він загинув, і справді хтось може це достеменно підтвердити. Працюємо з цим, максимально намагаємось залучати всіх, кого можемо, але сьогодні ситуація саме така. Він зник з ефіру, і ми його не знайшли поки що. Ну, вчитывая, що він досить активний був завжди в інтернеті, то ясно. Ліквідатор першої категорії отримав у київській аптеці раніше ліки безкоштовно. Для боротьби з раком йому потрібно, щоб отримувати ліки кожен місяць. Ну і таке ж запитання про тих, хто повинен отримувати ліки від астми. Теж у київській аптеці. Аптека не працює. Що робити? Дивіться, для київської аптеки у нас було підв'язано питання чорнобильських ліків. По чорнобильській програмі. Зараз ця програма призупинена, неактивно працює. В червні вона повинна повернутися і запрацює так, як і було раніше. Що стосується лік для тих, хто їх потребує, астма, ракові захворювання, це програма доступних лік. І вона реалізується і сьогодні, в будь-яку аптеку можна звертатися, але через сімейного лікаря отримати відповідний рецепт, по програмі доступні ліки, звернутися в аптеку, якщо є в наявності, отримати ці ліки. Якщо виникають проблеми з цим, будь ласка, звертайтесь до виконавчого комітету. Мій заступник Лінкевич Олександр Бернатович координує цю роботу, ви можете безпосередньо до нього звернутися. 32011 – це телефон виконкому, по якому можна набрати, а далі переключать на тих, хто відповідає за той чи інший напрямок. Ми відкриті для цього діалогу, всі пояснення дамо, а якщо є певні недоопрацювання чи недопрацювання наших підлеглих або на інших рівнях, ми обов'язково відреагуємо на це. Ми повертаємось до життя активного. Зрозуміло, що війна нікуди не поділась, але люди, ті, які хворіють хронічними захворюваннями, також не можуть припинити свою хворобу, на жаль, через військові дії. Тому все це працює, все це в Славутичі є, наявна допомога є, звертайтесь, будемо розбиратись з кожним окремим випадком. Якщо є у вас координати людини, яка зверталась, дайте, будь ласка, я візьму під особистий контроль. Закінчується навчальний рік, як він буде закінчуватися в Славутичі, чи не буде закінчуватися? Ні, він буде закінчуватися, всі отримують відповідні документи, навіть в цьому році випускники умовні четвертих класів, ті, хто закінчують початкову школу, також отримуються вперше, буде свідоцтво про закінчення початкової школи, і такий рівень тепер, відповідно до реформи освіти, є в нас. А ми сьогодні збирались з освітянами, з керівниками освітніх закладів, як дошкільних навчальних, так і середньої загальної освіти, проговорювали питання повернення з онлайн-режиму, а наразі онлайн-режим в школах, він триває, навчання в онлайн-режимі проводяться, незважаючи на те, що певна кількість вчителів виїхала за межі міста, деякі навіть за межі України, але вони продовжують свою роботу, надають освітні послуги в онлайн-режимі, і повернення до офлайну наразі в цей період практично неможливо. Все дуже просто для розуміння. Коли лунає сирена, так, ми всі вже на неї реагуємо, так собі, але не реагувати на сирену в освітніх закладах, не маємо права. Це неможливо. Це означає, що всі класи треба зібрати, створити скупчення, перевести їх в сховище, в укриття протирадіаційне, які в нас є практично в кожному навчальному закладі. А далі, після відбою сирени, повернути назад. Це означає, що будь-яка сирена протягом дня прибирає цей день з навчального процесу. Далі все, його просто не буде. Навіть розмірковували про те, щоб розбити на зміни,
хтось до обіду, хтось після обіду, для того, щоб скупчення було менше, але це також неефективно. Та сама історія, до речі, з дитячими садочками. У нас є запит від підприємств і організації міста щодо відновлення роботи дитячих садочків, тому що люди пішли на роботу, повертаємось до активного економічного життя, а дітей залишити у декого нема з ким. І ми розглядаємо варіант відкриття такого чергового садочка, одного на весь Славутич. Будемо розуміти, для кого саме є нагальна необхідність для того, щоб діти були в дитячому садочку. І будемо надавати ці освітні послуги. Але перед цим зробимо так, щоб перебування в укритті в цьому садочку було більш-менш комфортним. Не так багато у нас садочків, які мають протирадіаційні укриття, тому визначимось з тим, який це буде, і приведемо його більш-менш до ладу, щоб там працювали вбиральні нормально, щоб дітям було більш-менш комфортно. Але історія та ж сама. Лунає сирена. Діти, малеча спускається в підвал, по суті, бо всі укриття в підвальних приміщеннях знаходяться. Зрозуміло, що там холодніше, ніж в групах, незважаючи на те, що вже тепла пора року наступає. І навіть якщо в цей час, коли лунає сирена, діти сплять, їх будять і спускають саме туди. Тому для тих батьків, хто мріє чи розмірковує про те, що з'явиться чергова група або черговий дитячий садочок, і я віддам свою дитину, бо втомився чи втомилася вдома з нею, важко, в мене купа домашньої роботи, майте на увазі, що дитині вашій буде не дуже комфортно, якщо буде лунати сирена. Треба об'єктивно оцінювати ситуацію, яка у нас є. Хоча запит на дитячий садок справді від працюючих батьків є, і ми будемо в найкоротший термін облагоджувати таку умовну підвальну групу, давайте назвемо її так, для того, щоб діти могли в ній знаходитися під час того, як є у нас повітряна тривога. І останнє запитання, як у нас туалетами в місті? Ми плануємо розпочати роботу тих, які збудували нові. Наразі працює туалет в центральному парку, а нагальною проблемою залишається, поки що залишається, але я думаю, за день-два ми її вирішимо, санвузол на привокзальній площі. Були скарги саме з цієї локації, вокзал не працює, ми чекаємо відновлення залізничного сполучення, і тоді він запрацює, але комфортність того санузлу дуже сумнівна, і ми все-таки сподіваємось в цьому році отримати ремонт санузлу, який з'явиться на залізничному вокзалі. Проведемо толоку, вимоємо підземний перехід, який ми з вами, я маю на увазі всі славутичани, бо навряд чи хтось це приїхав з іншого міста і таке зробив в підземному переході. Приведемо його до ладу. А щодо самого санвузлу на привокзальній площі, на ринку повинен бути санвузол. Там достатня велика кількість людей, і це умови ведення торгівлі. Той, хто має в себе на балансі ринок, повинен забезпечувати цю послугу. І з'ясувалося, що цей туалет в них є. Він тільки постійно закритий, і вони його не відкривають, бо немає кому там працювати. За день-два ми вирішимо це питання, незважаючи на те, що самого власника зараз в Славутичі немає, є той, хто керує, і ми знайдемо важелі впливу, щоб туалет запрацював. Так, він буде не безкоштовний, за це треба буде сплачувати, тому що треба витратні матеріали купувати, дезінфікуючі засоби, платити врешті-решт зарплату. Тому з порозумінням, будь ласка, ставтесь до того, що це буде коштувати якихось грошей. Але цей туалет почне працювати. Всі таблички з'являться для того, щоб люди знали, де це знаходиться. Ми його знайшли, виявили, обстежили. Він в більш-менш придатному для використання стану, в більш-менш комфортному стані. Тому туалет буде працювати. Ну і найближчі два тижні відновимо роботу нових туалетів, які в нас в місті з'явились. Сподіваюся, що всі експертизи по ним вже завершені, нам дозволять це зробити в робочому порядку. Це було запитання від вас до нашого меру, він відповів. Наступна передача у п'ятницю. Готуйте свої запитання, будь ласка, передавайте чи до виконкому, чи до телебачення. Так. Ми на всі ці питання будемо відповідати. Навіть на ті, які відповідь буде ще невідома, нам будемо брати для опрацювання, для того, щоб максимально вас інформувати про всі події. Нагадую, що в нас працюють канали зв'язку найкомфортніше, мабуть, це наше телебачення, бо ви можете і бачити, і чути. Є соціальні мережі, є вайбер групи. Користуйтесь цим і довіряйте тільки офіційній інформації, тому що сьогодні з інформацією питання стоїть дуже гостро. Дуже гостро. З кожним днем цей фронт все більш активний і активний, і наш ворог хоче нас всіх
між собою посварити, тому що зрозуміло, що одним із ключових успіхів України в цій боротьбі, в цій війні, це є єдність всього народу, всіх людей, від влади, громадянського суспільства, волонтерського руху і Збройних сил України. Якщо нас всіх розлаяти, зрозуміло, що цей ланцюжок розірветься і нам буде набагато важче. Не допускайте цього. Вивчайте інформацію, будьте критичними по відношенню до тієї інформації, яку отримуєте. Будьте з критичним мисленням, аналізуйте і намагайтесь отримувати інформацію з різних джерел, якщо вона не є офіційною, для того, щоб з'ясувати, а де є фейк, а де є правда, тому що фейків дуже багато. Дуже багато останнім часом з'явилось. А ще раз повторюю, ми готові відповідати на будь-яке найважче запитання, навіть особисті запитання, якщо вони є, такі, ставте їх. Не соромтесь, не бійтесь цього. Так буде навіть цікавіше і більше людей дізнається про ті чи інші події. Дякую, бажаю всім нам мирного неба через нашу перемогу і допомагайте один одному, бережіть себе. Все буде Україна. Також дякуємо, напоминаю, 236-21, телефон телебачення. У будні дні дзвоніть. Да, і ще відео це буде розміщено в інтернеті, якщо у вас є можливість, задайте в коментарях до цього відео, і ми побачимо ваше запитання теж. До побачення. Дякуємо.